Я Саша, мені 20, вчусь в політехніці на комп'ютерних науках. Вже третій рік. І був в курсорі, вчився. Все класно, сподобалось. Завжди якісь копняки в дупу. Не дають розслабитись. Хоча я жасно лінивий. І для мене це було одним з таких важливих пріоритетів. Тому що сам я ніколи нічого не можу зробити. До цих курсів я пробувався в іншій школі, але там було так не так класно. І я навіть не закінчив, дійшов десь до середини, забрав документи, якщо то так говориться. Ну, тут реально було класно, я довго шукав, я сидів пару місяців і шукав, і побачив ще курсор, я попробувався, подзвонив. Половину слів я не розумів абсолютно на пробному занятті, просто сидів та й слухав. Ну, атмосфера класна, така якась нетрадиційна, не так, як завжди, не просто начитка матеріалу. Це класно, тому що ти не сидиш і не спиш, а ти якось звертаєш увагу і акцентуєшся на чому. Ну, програмування вчу це третій рік, тому що в політехніці як-не-як, але щось там вчили. Вкладачі то просто супер. Андрій, то такий, я Діма, взагалі капець. Остап, от, дуже класно, що тут вчать не суто джаву. Тут були заняття по софт-скілах, по мотивації, і які реально так наштовхують. Тому що спочатку ти йдеш, ти думаєш такий, ой, класно, все, курси, типу, закінчу, робота зразу отак прилетить. Але, типу, приходиш, там, доходиш до якоїсь п'ятої, восьмої теми, і все, і ти такий, ну, оперний театр. Якщо вагаєтесь йти чи не йти, обов'язково йти, тому що то, що вдома, ну, не знаю, можливо, є такі люди, які можуть отак вдома сісти і просто вчити. Я би думаю, я вдома так би не досягнув такого рівня, і завжди, ну, є куди йти, і до чого добиватися, але ну набагато легше. Коли є команда, є якась конкуренція, нормальні викладачі, які завжди порадять або скажуть, що ти от, да, я закінчив. Не то не лінитися і просто тупо сидіти і вчитися. Треба покладати багато зусиль і витрачати багато часу на те, щоб вивчитися.